ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. 7 серпня рятувальники Миколаївщини завітали до дошкільного навчального закладу «Вогник», що в селі Весняни Миколаївського району, із інформаційно-розважальною акцією «Запобігти, врятувати, допомогти». На початку акції дітлахи розповідали вірші на протипожежну тематику, за що працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій дарували їм прапорці, на яких вказано номер телефону пожежної служби. А ну, Максимка, маленька, а ну голосно! Не пустуйте! Не пустуйте! За сильниками! Швидко! Завоює храми! Рятувальники розказали дітям, за якими номерами потрібно телефонувати, щоб викликати на місце події служби швидкого реагування. Запах диму, чи десь побачите вогонь. На який номер необхідно телефонувати? 101. 101, вірно. А якщо десь ви бачите, що хтось щось погане робить, чи стукає в двері, чи хтось когось кривдить, за яким номером необхідно дзвонити? В ігровій формі за допомогою наочності працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли дітям правила поведінки з електроприборами, газовими приладами, різдвяними феєрверками та засобами побутової хімії тощо. А бачили таке вдома? Стоїть щось похоже у маму ваших чи у папу? Нельзя його трогати. Діти уявляли себе рятувальниками, гасили умовну пожежу, приміряли елементи спеціального одягу, піротехніка та пожежного. Вам треба чим можна швидше загасити полум'я. Запам'ятали? Кидати можна тільки по одному шарику. Запам'ятали? А ми давайте їм поможемо, посчитаємо. Раз. О, там ціла бригада приїхала. Молодці. Іще. Давай. Давайте поаплодуємо. Загасили полум'я. В кінці проведення акції працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій показали дітям, як працюють фахівці їх служби. Гасили умовну пожежу. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Журналісти регіональних засобів масової інформації ознайомилися з роботою колег польського радіо «Ольштин» у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Подробиці в сюжеті. Українська редакція польського радіо «Ольштин» святкує ювілей. Говорить «Ольштин». Видаємо радіопередачу українською мовою. 60 років тому в ефір вийшла перша радіопрограма, яку підготували представники Українського суспільно-культурного товариства. Раз на тиждень програма з'являлася в ефірі до 1974 року. Потім її можна було слухати вже двічі на тиждень. У 2000 році голова Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Степан Мігус звернувся до керівництва радіо «Ольштин» від імені Української громади воєводства з проханням збільшити кількість передач. Нині україномовні програми можна слухати щодня. В неділю зазвичай є повторення того, що є найцікавіше. Тематика є найрізноманітніша, оскільки ми є регіональним радіо, то стараємося відзеркалювати те, що відбувається, власне, в українській меншині. Радіо «Ольштин». Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на порозі нового тижня, який розпочинаємо оглядом українських новин. В студії радіо «Ольштин» Ярослава Хруник. Працює в українській редакції радіо «Ольштин» і тележурналіст Роман Боднар. Він розповів, чому радіо «Ольштин» у цьому регіоні має більшу аудиторію, ніж телебачення. Раніше це була редакція, яка була приєднана до Гданська. У 2004-му вирішили десь в Варшаві, щоб кожне воєводське місто мало своє регіональне телебачення, і так зараз у нас ціле щастя є. Але все ж таки також маємо зараз, хоча самі діємо, дуже велику територію. Телефонує до нас Варшава з проханням, а запишіть, там у вас перебуває, хто там, який без нас. znacznej polityk, czy ktoś tam niższy, jakaś super zirka i trzeba jechać tam. My mówimy, słuchaj, ty druzi, ale wam z Warszawy szybsze dojechać, czym nam z Lipsy. Окрім того, на відміну від телебачення, регіональне радіо можна слухати не в певні проміжки часу, а цілодобово. 50% контенту – розмовний формат, решта – музичне наповнення. Щогодини в ефірі звучать новини. Ми – суспільне радіо. Наше завдання, наша місія – інформувати про місцеві новини. Люди нас слухають, бо їм цікаво, що відбувається тут, а не в Варшаві. Нам довіряють, і наше завдання – охопити якомога більшу аудиторію, незалежно від віку та інтересів. Є така тенденція, що нас більше слухають старші люди, бо їм цікаві матеріали на суспільно-політичну тематику. Радіо Ольштин має потужну матеріально-технічну базу. Журналісти та інші співробітники отримують достойну заробітну плату. Вона вдвічі більша, ніж середня в Польщі. Також на Радіо Ольштин є професійна студія звукозапису, де працювало чимало музикантів. Наприклад, засновники популярного польського гурту «Еней» – етнічні українці Петро і Павло Солодухи. Тетяна Макушева, Костянтин Ликов, Назар Мідріган. Телевізійні новини Миколаївщини. А зараз хочу передати слово студії «Нового дня» та своїй колезі Тетяні Макушевій. А я з вами прощаюся. Зустрінемось за півгодини о 8:00.